Вітаю вас, шановні друзі, це «Культурна тематня» і я її ведуча Олена Попова. Нагадую, наша програма виходить щосуботи о 19 годині 30 хвилин з повтором у неділю о 13:40. Тема сьогоднішньої програми – молодіжний театр на межі сезонів і повсякчас. Кожна історія не виникає на порожньому місці. Свою історію життя, історію свого театру пише наш гість. Безперечний лідер, талановитий режисер, заслужений діяч мистецтв України, директор та художній керівник молодіжного театру Геннадій Касьянов. Вітаю вас, пане Геннадію, в нашій програмі. Дуже приємно. Такі слова. Геннадію Сергійовичу, ваш театр називають «Монастирем для своїх». Звідки взялася ця назва? Ви навіть книгу свою назвали так. Так, да. У нас є багато дуже друзів в різних містах. Є дуже класний театрознавець у Києві, кандидат мистецтвознавства Анна Ліпківська. І вона, ну, полюбляє наш театр, спілкується з театром, особливо в перші роки. І колись вона написала статтю для газети, яку назвала «Монастир для своїх». І на назву статті перейшла і в цю книгу. Ми спитали її дозволу, вона сказала, да раді Бога. І ми назвали її «Монастир для своїх». А чому для своїх? Тому що ми, театр виник, ми самі його зробили. Нас було 9 людей, і потім приходили в театр, як в монастир, актори нові. Хто був нашої групи крові? Це не ті, що добре чи не добре, але нашої. Вони залишалися в театрі. Хто був іншої групи крові, вони переходили до інших театрів, що дуже приємно. Там прекрасно працюють. Наприклад, як актори в театрі Шевченка, і Оксана Гребенюк, і Андрій Багіров, і Олександр Куковєров. Самі так люди. Вицівилися, да? Хто вашої групи крові залишився з вами. А хто пішов і пішов зробити своє прекрасне діло в іншому театрі, в іншому місті. І тому і досі ще монастирські стіни якось тримаються. В них є багато вже пробоїн за часи, за 33 роки. 33 роки. Але все ж таки ще стіни є. А скажіть, а як актори, ну, нові актори до вашого монастиря потрапляють, нові актори? Ой, ви розумієте, в різні часи по-різному. Хтось приїхав тому, що їм там хтось сказав, що дуже непоганий театр. Хтось приїхав, я навіть не знаю, одну історію розкажу. У нас є така актриса, вже дуже добре, зараз знана актриса Оксана Остапка. Остапка, Боже, з голови виділа, як ім'я. Боже мой. Нічого. Руслана Остапка. Да. І ось вона у нас працює з 2000 року. Була зима, чи то пізня осінь, такий слякотно, такий дощ. Відкривається двері мого кабінету, я ще був тільки головним режисером. Там на першому поверсі заходить така дівчина, там 18 років, мабуть, і каже так, російською мовою, вам режисери нужны? Режисери. Сказав, аби звідкиля. Я з Гадяча приїхала з Остапівки, я там навчаюсь в культпросвітньому училищі, і ми режисери. І мені не так сподобалось, і своєю такою активністю, і дуже сподобалось, і ми її взяли в театр. Вона спочатку мало що могла, але зараз вона у нас одна з провідних акторів. Да. І ось так вона потрапила в театр. Є у нас такий Микола Бичук, знаний вже там, активіст. Так він приходив до мене раніше, там інколи казав, що я от студент театрально-знавчого факультету, може вистави дивитися, таке інше. І там десь, ну, телефон у мене був. А там приїхав до нас режисер Богдан Рівкевич в свій час і ставив дуже знану нашу виставу «Поліанну». І там потрібен був хлопець, ну, персонаж. А у нас не було на той час. І я йому зателефонував, сказав, от давайте, Микола, нам треба на цю роль. І цього він з'явився в театрі. І так з багатьма. А ті, хто засновники, ой, ну це, мабуть, судьба. Вони як прийшли,
Після театрального Дніпропетровського училища, наприклад, Таня Салдецька в 17 років. Так, так. Люба Веселова, так. Міра Ветриховська, Володимир Банюк, знаний Олег Шпах, який вже давно не актор, але ж, каже, я ж актор. Так. І... Бо актор – це на все життя. На все життя. Так. І такі прекрасні актори Саша Максяков, ага, і Таня Тушич, які працюють вже давно в Дніпрі. Але вони, він приїздить, грає вистави, коли треба. Так що свої люди, вони є свої. Так. А багато акторів, багато акторів в вашому театрі грають? У нас трупа 18 людей, 18 акторів. Угу. Ну, так, да, 18, мабуть, на сім'я. А от тих, з ким ви починали, є такі? Так, а як же? А хто? Всі, я ж кажу, вони засновники. Ага, так. І, щоб таке, меморіальне. Так. Любов Веселова, заслужена так. артистка України. Володимир Банюк, заслужена артист України. Юлія Матросова, провідна акторка. Тетяна Салдецька, провідна акторка. Міра Ветриховська, провідна акторка. П'ять. Потім прийшов, то там на рік пізніше, Валентин Макар, шостий, бо, і все. І їх було дев'ять, і двоє у нас у Дніпрі, а один у нас десь тут, десь на війні зараз. Шпак, я маю на увазі. Шпак, він же ж кореспондент. Більша частина, це 33 роки. Це такі перевірені вже люди, актори. Це вони, вже це історія. Склалось так їх життя. Мабуть, вони ж хотіли куди-небудь, в Київ, Москву, Париж, Лондон, Львов. Але якось все склалось так, що вони залишили, що це їх тата, їх домівка, ну, їх монастир, так. Я ж кажу, стіни є, тільки там чуть порепані, цікаво, але цікаво все ж таки назва, вони цікаво. Є. Я пам'ятаю бум на 80-х років минулого століття, коли в країні, ну, була тотальна брехня. І єдине прихисток для інтелігенції – це був театр, де можна було почути правду. Ви пам'ятаєте ті часи? Так, так. Як ви виживали в ці часи? Як ви вижили ваш театр? Розумієте, це ж історія така цікава. Спочатку тут був, і він вже є окремий, театр «Ляльок». Так. У кожному місці був театр «Ляльок». Да? Я приїхав сюди в 82-му році і став працювати в театрі «Ляльок». А потім ми зробили першу виставу самостійно, 11 сторінок воєнної прози Васильєва. Я знаю, з цією виставою ви виступали в шпиталях, так, і в бібліотеці, да. Короленка, спочатку ПТУ. Грали тут Короленка, в шпиталях, десь в гуртожитках, просто так. А потім нас вибрали на конкурс такий всеукраїнський молодих акторів, режисерів та сценографів в Одесі. І ми там зайняли першу премію, були там провідні критики з Москви, Києва і всюди-всюди. І потім ми стали знамениті. Це був час студій тоді. І ми грали у Києві безкінечно. Безкінечно ми грали в Києві в Домі актори, де ж ми таки награли. Ми грали в Москві, в Центральному домі працівників мистецтв. Нас багато куди запрошували. Ну, і таким чином ми зробили потім наступні вистави. Завтра була війна Васильєва, «Ювенільне море», Авдія Ітматова. І таким чином ми стали, зробили таку молодіжну сцену, грали, де ми тільки не грали. Ляльковий театр був собі сам, не було ж приміщення. Ми грали в клубі торгівлі «Янтар». Там, на третьому поверсі. Ми грали на «Навалу», тепер «Різниця», там раніше було міні-театр «Навалу». Ми грали в ДК «Строїтелів», там грали. І я ходив, а люди там поли жмили, ті уборщиці. Я казав, ну не гриміть, ми ж виставу граємо, ми ж тут вбираємо. І тому ми всі хотіли, щоб був театр. І коли ми були в Москві, там це випадок. Був другий секретар обкому партії, Половець, він по ідеології, не знаю. І він прийшов, його на цю виставу там запросили в Москві, і критики йому там такі знані, сказали, ви ж розумієте, це ж взагалі, це ж, ну так, ще перебільшили, так, ну, щоб колеги ж.
І він приїхав сюди, так. А він тут не бачив, не знав навіть, ага. Що воно є. Приїхав, сказав, так, це буде наша маленька Таганка. Йому сказали в департаменті, ну, в управлінні культури, ви що, 100 місць, яке, що, куди, а гроші, як? Так. Ні, буде, це ж партія сказала, комсомол відповів, єсть. І зробили, дали нам приміщення, там, де на Народінцеве 4, і зробили нам там виборочний капітальний ремонт, так називалось воно, і ми стали там працювати, і я, коли ми в книгах, всюди ми пишемо і говоримо, що все ж таки треба бути чесними, наш театр все ж таки зробила радянська влада. Вона почала, це то був, ми діти перестройки, як воно називається. Історію не викреслиш. Так. Якщо б не було 85-го року, не було б перебудови Горбачовської, театру б не було. А коли ми стали робити Васильєва, Айтматова, Платонова, все було раніше, ніхто це не друкував. І тому люди до нас ходили, трудно було попасти на виставу. Я знаю, ну, да, що на вашу це... виставу, на ваші вистави взагалі було дуже тяжко взяти білети. Люди займали черги о 4-й ранку. Було таке, да. З вечора, да, було, стояли. Було, бо да. Це було щось надзвичайне. Так, да. Це був час десь так, ну, років 5, 6, 7, 8. Ну, було, да, було. І тепер воно інакше, але все ж таки, і вже, треба сказати, що вже змінилося, мабуть, два покоління наших глядачів, багато наших так. перших глядачів. Ось скажіть, будь ласка, немає. Геннадію Сергійовичу, от який він глядач, ой той, який, ну, перший був і зараз? Еволюціонує глядач разом з вашим театром? Коли ми проводимо грудневі театральні вечори, так. завжди фестиваль, вже 30, я не знаю, який раз, і всі актори, які приїздять, знані, дуже знані актори і з різних міст України, і бувшого Радянського Союзу, і за кордону, вони кажуть, такого глядача, як у вас, ми ніколи не бачили. Це прекрасний глядач, вихований, розуміючий, який розуміє найтонші нюанс. Теми, нюанси, да, інтелектуальні. Ми ж так не запрошуємо такі ж. Да, у вас дуже філософські спектаклі. І я думаю, що той глядач не переводиться. Їх хоча 30 років, вже багато тих людей дорослих, які приводили своїх дітей, приводили, вже їх діти приводять своїх дітей. У нас не дуже великий репертуар для дітей, але мені прекрасно, приємно, що глядачі приводять на вечірні вистави, ввечері, на серйозні вистави дітей 7-9-10 років вони дивляться. І це виховання. І це да, без театру хоча б одна людина чи дві в залі зрозуміла там теми, наприклад, ті проблеми гайдамаків, які ми граємо, читаємо Шевченка, чи ще іншу якусь виставу. І це прекрасно, і для цього ну, повинно, щоб був театр, щоб там була аура театра, щоб там був дух. Так. І тоді і я щасливий з того, що в нашому місті і в нашій області, це ж ми ж обласний театр, як ні в якій невеличкій області, ну і місто невелике, є три театр академічний Шевченка, прекрасний, театр «Ляльок», який розвивається, так. наш театр в Ніжині, це також обласний театр, і ще філармонійний центр. Так. По творчим силам Чернігівщина – ну, така дуже стабільна. І це прекрасно, як це вийшло і як тримають ці роки складні. Так. Наша держава. Ну, ну а от скажіть, вам не затісно в цьому приміщенні? Все ж таки глядача ой, багато? Ні, не затісно. Я вважаю так, що в кожному такому місті, як наш, для театру Шевченка, їм ж дуже складно. 700 міст. Так. Де взяти кожного глядача. Дня? Ну, так. немає, невеличке місто, не всі ж ходять до театру. Що запіхивати туди? Це було при радянській владі так колективно. Я пам'ятаю, була планерка, давно радянська влада, тільки приїхав я сюди, і там був головний режисер, я пам'ятаю фамілію театру Шевченка. І він казав, треба, щоб на столі секретаря обкома партії кожний день лежала сводка. Тут про кукурузу чи про надої, а тут про як посіщають театр. Але це було тоді. Зараз такого нема. І нам пропонували, коли там була тема така про кінотеатр Щорста, там була війна така велика, і нам там
були чисті зацікавленість, нам пропонували, що в мене так мало місця, давайте поїдьте до кінотеатру Щорса, там такі зали, там таке все. А ми хто ми, що зробимо? І я і вдячний і владі, і Наталії Андріївні Романові, що вона сказала, ні, там, от ви кажете, там є аура, там є аура. Там одна акторка казала нам, привізла, тут намолена, там вал, і, мабуть, треба, щоб воно було. Як це воно буде далі? А як ви відноситесь до цієї теми, що синагога хотіла забрати це приміщення, повернути до себе? Як? Вони зараз, мабуть, так думають, але є закон такий, що треба надати рівноцінне приміщення. Розумієте, старе дуже в цьому будинку вже практично 200 років. І його відновили після війни зразу, а це коли вже було. Так. І більше, отам нам зробили капітальний ремонт, виборочний. І все, там дуже великі проблеми з цим будинком. Ну, але поки ми там є, і я думаю, що ще, ну, коротше кажучи, театр повинен бути і з нами, і без нас, і завжди. От скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас безліч цікавих історій було за ваше життя, керівництво в вашому театрі. Я от навіть знаю таку історію, що була жінка, прихильниця ваших спектаклів, вона інвалід, була прикута до інвалідного візка, її актори на руках зносили по східцях, щоб вона відвідала ваші спектаклі. Факт. Навіть квітка її, фіалка, да. Була учасницею Вишневого саду. Розумієте, да, це була така сім'я прекрасна. Вони жили неподалік від театру. Галина Олексіївна та її чоловік. І вони були такі чеховські герої. І вона сказала, оце фіалка, хай буде. І ми брали кожного разу в неї в домі, несли на сцену, і була фіалка з її хати. Прямо Реневська з Вишневого саду. Вона дуже любила наш театр, дуже. І коли вже хворіла, актори приходили до неї додому. Наприклад, конкретно Рома Покровський, Олексій Биш, брали її там на другому поверсі, вона жила, на стілець, спускали донизу, потім везли до театру, потім піднімали, потім там в залі розставляли чуть-чуть стільці, приносили її кресло, її приносили, сідали, вона дивилась виставу. І у нас є бібліотека ж в театрі, і це бібліотека на 50% її. Да, вона і її чоловік передав нам і шкафи. У нас прекрасна бібліотека. У неї прекрасна. Це подарунок бібліотека. Її. Да, вона, там її фотографія молода, і всі, хто приїздять, приходять, дивляться. У нас там вистави ж проходять малої сцени. Ага. Всі знають, що то Галина Олексіївна, красива, молода і назавжди. І у неї день народження 13 червня, і ми завжди ставимо квіти в бібліотеку до її фотографії. Це неможливо забути. Це прекрасна історія. Да, це неможливо. Це була перша, це була група інтелігентів таких, вони ще тоді не були пенсіонери, зрозуміло. З Пітера вони приїхали, з Києва, з Харкова. Отут, це чернігівська була інтелігенція, еліта. Да. І вони починали ходити в театр. Я кажу, що багато вже, мабуть, нема вже і в живих їх, але ми пам'ятаємо про них. І це історія театру, щоб без глядачів не було б театру. У нас була вистава, коли день народження за двома зайцями. Та Галина Олексіївна випекла 300 пиріжків, це ж за двома зайцями. Так, до там, квасу чи горілки, так, чи так, було. Так. 300 різних з ревенем, там да, ще 300 вдома. Ага. І це факт. І вони грали виставу. Фоє-столи, оці там чай, оці пиріжки. Да. Сама зробила. Теж ми купили там борошно і все. А вона робила все сама. Це великі люди. Ну, у вас ще є багато речей таких, які вам дарують ваші прихильники. Там я знаю, що є такий чайник раритетний з надписом «Передовіку производства».
да, ще радянських часів, о, за 30-х. 30-х так, років, так. Прекрасно. Нам його розташували в історичному музеї. Він грає у виставі «Мій бідний Марат». Ой, у нас багато чого є, багато подарунків. Ну, не подарунки, те, що грає у виставах. Багато. Це історія, і вона жива. Наприклад, в тій же «Мій бідний Марат» моя мама, вона була в блокаді в Ленінграді, і там, а там про блокаду вистава, там початок блокаді, і там подушка її з Ленінграда, справжня. Справжня, навіть привізла, коли приїхала вже на Україну, там справжня. Це якісь чудові, да, чудові речі. У нас, ну, багато таких, да, є. Вони, мабуть, надихають якось, ну, і акторів, так, взагалі. Так, да, ну це ж справжнє, так, коли справжнє, так, воно все, да, справжнє. Да. Взагалі, театр треба, щоб було по-справжньому. Коли, так, є справжнє, є, да, і є традиції. Да, і ще люди. Ми дуже прихильники традицій. І це дуже важливо. У нас є традиції, які, ну, здебільшого ніхто не нарушає. Пане Геннадію, протягом цих років у театрі вашому працювало багато цікавих, талановитих людей, таких як Микола Рушковський, Ігор Славинський, Сергій Сосновський, Юрій Кравчук, Олена Негреску, Борис Мартинов, Ігор Тихомиров, Андрій Бакіров, Юрко Іздрик, Богдан Ривкевич, Олександр Маншилін, Борис Фірцик. Давайте згадаємо про цих людей, ну, да, про їх працю. Знаєте, може, якісь... Рушковський, це теж цікава історія. Миколай Миколаївич Рушковський, народний артист України, йому виповнилось 92 роки. Він провідний керівник, педагог в театральному інституті, провідний актор театру Лесі Українки. Він хрещений батько нашого театру. І теж без нього театру не було. Він був в СТД, УТТ, він там керівник був. І він приїздив сюди, коли ще був ремонт у театрі, і працював з акторами. Він хрещений батько, у нас їх двоє, у нас є хрещена мати. От ви згадали про Сергія Сосновського, це художник, який в 25 років загинув молодим. А його мама... Ну, він надзвичайний був художник. Так, прекрасний. У нас є були вистави, завтра була війна, наприклад, його... А його мама, Майя Іллівна Сосновська, вона наша хрещена мати у Києві, вона теж, ну, молода людина, і стільки років вона опікується над нашим театром. Це прекрасно, розумієте? Вони там, актори наші, ті старі, ну, коли починали, так, вони вже там обіжаються, такі проблеми. Майя Ілінична, коли приїздила, зараз вона рідко приїздить, вже здоров'я не те, а раніше на кожну прем'єру вона окремо з кожним, потім мене казав, мені говорить, Гена, чому ти так зробила там? Тому чи тому, так не треба. Коротше, хрещена мама, мати, це дуже важливо, коли є які відносини у вас хрещені, так, так, хрещені, так, люди. Ми підтримуємо, і ну, так це прекрасно. Юрко Іздрик, який зробив з нами ще молодий, дуже багато проєктів, а зараз такий знаний письменник український, провідний, Славінський Ігор, який 20, провідний режисер київський, який вже, я не знаю, скільки років в грудневих вечорах у нас привозив всі нові свої вистави. Коротше кажучи, друзей, Богдан Рюкевич, прекрасний режисер, молодий, вже не дуже молодий актор, статус Заньковецької, поставив у нас дві вистави, прекрасні вони йдуть. Олена Негреско, яка ставила прекрасні регедіен, які знають всі покоління, і «Зачароване коло» був прекрасна вистава, прекрасна, чудова вистава. Коротше кажучи, багато. Юрій Кравчук, це наш перший завмуз, прекрасний, геніальний музикант. Потім він був директором багато років, а потім став директором центру фестивалів та концертних програм, а зараз вже там режисером працює. Андрій Бакіров, який вже знаний дуже, прекрасний режисер, керує театром Шевченка, його дружина там працює. Коротше кажучи, всі... В театрі «Ляльок», який був нашим частиною молодіжного театру, Віталій Гольцов. Коротше кажучи, всі наші люди всюди. Так. А скажіть, театр житиме? Його не задавить телебачення, відео, інтернет? Театр ні. Театр ні. Театр буде завжди. Без театру не може бути. Знаєте, Білінського, добре, Білінського. Любіть театр. Любіть ли ви театр, як люблю його я? Всіми фібрами своєї душі. Ідіть в театр, живіть в ньому, якщо можете, умріть в ньому. Театр
Ну, театр є завжди і буде, і слава Богу, що він живий. Хай буде театр. Слава Богу, що він є. Приходьте, всі приходьте. Дякую. Зараз у нас буде перерва, а потім у нас, ну, літня, у нас програма прекрасна, розважальна, клуб 4D. Ну, така дуже цікава, робить її наша завалітала Пушкіна. Я вже чула. Ну, так, це цікава робота. А потім, розпочнемо сезон, якщо все буде гаразд, новою роботою нашою за романом знаним Ярослава Гашика «Пригоди вояка Швейка». І що, до речі, цікаво, що в головній ролі заслужена артистка України Любов Веселова. Вона грає Швейка. І це буде у нас така особлива річ. До речі, от Борис Свірцак, прекрасний художник театральний, він з нами вже поставив в останній час п'яту. Зараз будемо робити шосту, мабуть, виставу, і там з Олександром Маншиліним, який хореограф київський. Ну, коротше кажучи, ми збираємо, зараз у нас появився новий друг, такий прекрасний фотограф з Києва, Павло Мазай, який буде робити збірку фотографій, його погляд на наш театр. Коротше кажучи, ми любимо, ми не працюємо, ми живемо. Так, ваш дім – театр, і ви живете своїм театром. Як Шекспір сказав. Так, і люди в ньому – актери. Дорогі друзі, наша програма «Культурна тема дня» виходить щосуботи о 19 годині 30 хвилин з повтором у неділю о 13 годині 40 хвилин. У нас в гостях був чудова людина, талановитий режисер, заслужений діяч мистецтв України, директор та художній керівник молодіжного театру Геннадій Касьянов. Пане Геннадію, я бажаю вам довго ще писати книгу вашого життя і книгу вашого театру. Дякую. Дякую вам.